У ніч на 25 вересня на територією Кіровоградської області збили російську крилату ракету Калібр зі складною траєкторією руху. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Цитую: 19 шахедів та 11 калібрів збили сили та засоби протиповітряної оборони. По одному калібрю над Миколаївщиною та Кіровоградщиною переважна більшість у небі над Одещиною. Повітряна тривога в регіоні тривала з 23.56 до 1.15. В області без наслідків написав про нічну атаку голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович у своєму телеграм-каналі. Під час нічної атаки зафіксували 12 крилатих ракет морського базування Калібр, дві протикорабельні ракети Онікс, 19 ударних дронів шахет. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Цитую, пуски «Шахетів» здійснювали з південно-східного напрямку Приморсько-Ахтарськ, калібри з малого ракетного корабля та підводного човна із акваторії Чорного моря, райони Фадосія, Новоросійськ, Онікси з району Севастополя.